Добре. Дякую. Будь ласка, чесно. Я одну хвилину буквально. Перш за все, шановний суд, я прошу все-таки враховувати, ми тут судимо суддю, і ми маємо з'ясувати, чи вона внутрішнє переконання, вона умисно це зробила, чи неумисно. Навіть коли, ваша честь, враховуєте, коли має вже перемога була Революції Гідності, то в апеляції адвокат все одно продовжував писати, що людина ніколи не брала ніде участі, жила в Херсоні, і ця машина була в Херсоні. Тобто умисла в діях судді, тут єдиний умисел, який судді закидався, це умисел, що вона його притягнула до відповідальності з політичних мотивів. Але їх не могло бути, бо людина там не брала участі. І з якої підстави її можна, ну, інших вважати, що суддя зробила це з якогось своїх особистих мотивів чи з політичних мотивів, неможливо. Це була помилка, погана помилка, але ну, не можна стверджувати, що це порушення присяги. І щодо строків, шановні присутні, оскільки особа має притягатися до відповідальності за правилами, що діяла на момент вчинення її проступку, то в 2014 році діяла ще частина 1 73 статті про судоустрій та статус суддів, яка визначала один рік строку на притягнення і визначала відповідальність за істотне порушення норм процесуального права при здійсненні правосуддя. Ми визнаємо, що суддя Батьо допустила істотні порушення норм процесуального права. Ці порушення вона визнала, проти них вона не заперечує. Але ми заперечуємо проти того, що Котьов вчиняла дії, що порочить звання судді, створює сумніви в чесності, непідкупності судових органів. Шановна Вища Рада Правосуддя, коли судді допускають помилки, безумовно страждають через це люди. Але коли ці помилки суддя в подальшому їх усвідомлює і виправляє, то ми вважаємо, що такий суддя повинен мати можливість продовжити свою роботу. Після цього випадку пройшло 3 роки, суддя працювала. В Херсонському міському суді залишилося 4 судді, які розглядають цивільні справи. Враховуючи, ну, я як адвокат, який практикує в Херсоні, розумію, що для міста Херсона буде катастрофою втратити зараз ще одного суддю, якого я особисто вважаю чесним, справедливим суддею, яка в абсолютній більшості випадків приймає рішення правильно. І, шановні присутні, я також в місті Києві в 2014 році захищав в Голосіївському районному суді осіб, які притягалися тоді по автомайданівських справах, по майданівських справах. Я бачив всі ці речі, бо я хоч на хвилинку подумав, що Котьо дійсно притягнуло до відповідальності людину за Майдан, я би тут зараз представляв скаржника. Але я, як знаю, що ця людина участі там не брала, і розумію, що це притягнення було неправильним, але воно не політичне, і це просто помилка цієї судді. Тому я, шановні присутні, прошу вас або пом'якшити її міру покарання на будь-яку не пов'язану зі звільненням з посади, або я прошу все-таки з формальних підстав, а саме з того, що це було все-таки лише істотні порушення норм процесуального права, застосувати річний строк притягнення до дисциплінарної відповідальності, відповідно закрити провадження. Причому, звичайно, констатуючи в постанові все-таки наявність факту порушення, і я вірю в те, що дана суддя не буде допускати більш таких порушень. І останнє, я прошу врахувати те, що тут задавали питання судді щодо цього моменту, чому не відклала. Шановні присутні, ну, із поданих документів людина в заяві пише, я не зараз знаходжуся за межами області і здає цю заяву в канцелярію. Вона перевіряла в канцелярії, що людина в той день була в суді і пише, я знаходжуся за межами області. Звичайно, що суддя подумала, що ця людина її, ну, нагло обманює і не відклала розгляд справи. Саме в цьому. Вважаю, що помилка все одно повинна була відкласти, але це дає мотив, чому вона так вчинила. Я прошу нашу скаргу задовольнити. Запитання є, я бачу, будь ласка. Було запитання до вашого попереднього захисника, але оскільки і цей захисник використав це формулювання, тобто, чи правильно я з вас зрозуміла, що суддя, починаючи розглядати справу, вже була за внутрішнім своїм переконанням впевнена, що правопорушник їй бреше, вчиняє дії щодо затягування процесу. Ні, я поясню цю позицію. Ні. Коли суддя розглядала клопотання про відкладення розгляду справи, вона враховувала, що справа відкладається тільки, якщо є поважні причини. А коли вона тоді перепровірила, що ця особа особисто принесла
На той момент це був Комсомольський районний суд міста Херсона, в якому завжди існувала система, що працівник канцелярії фіксує, хто здає заяву. Коли почався цей розгляд, суддя своєму помічнику чи секретарю просила перевірити, хто здавав цю заяву. Оскільки в заяві від першої особи написано «Я особисто знаходжуся за межами Херсону, підпис цієї особи». Тобто в Комсомольському суді неможливо було здати будь-який документ, якщо у тебе немає довіреності. Я сам неодноразово цим стикався. Більш того, записували завжди, хто здає особисто. В який момент суддя перепровірила, коли у неї виникло це питання? Під час розгляду справи чи до початку? На початку, Андрій. На початку розгляду. Колеги, я хочу уточнити, що в постанові, яка є, суддя пише про те, що не особисто правопорушник подавав заяву. Це адвокати помиляються. З постанови, так як я розумію, суддя написала, що подавав адвокат від імені. Ні, в судовому засіданні адвокат подавав. Два клопотання було. Від особи, який здав заяву, де написав, що я особисто знаходжуся не в Херсоні і подаю вам заяву. І від адвоката в судовому засіданні було клопотання відкласти розгляд справи, саме від адвоката усне клопотання. І те, що суддя, я вважаю, що суддя правильно відхилила клопотання, яке особа подала, бо там не було поважних причин, але помилилася, відхиляючи клопотання адвоката, бо неправильно витлумачила норму КУПАПу про те, що ці клопотання мають подаватися лише особисто. Тобто, на мою думку, клопотання особи цієї треба було відхилити, бо вона дійсно неправду написала, а клопотання адвоката треба було задовольнити і відкласти розгляд справи. Тут була помилка, але це порушення процесуального права, а не порушення присяги. Ще запитання є? Да. Ну, давайте, Олеся. У мене запитання до адвоката. Так ви погоджуєтеся, що було допущено порушення норм процесуального права, чи було істотне порушення норм процесуального права? Ми вважаємо, на думку захисту, те, що вчинила суддя Котьо, слід називати порушення норм процесуального права. Як кваліфікувати це істотне чи не істотне, це вирішувати Вищій раді правосуддя. Це питання задала вам, оскільки ви самі стверджували про істотне порушення норм процесуального права. Тепер таке саме запитання до судді, оскільки саме вона ухвалювала рішення, і в неї було сформовано внутрішнє переконання. Ірина Васильівна, ви допустили порушення норм процесуального права чи істотне порушення норм процесуального права, на вашу думку? Ірина Васильівна, до вас запитання, як до судді. Я розумію. Чи ви ще не усвідомили тих порушень, які ви допустили? Ні, я оскільки ви задумалися. Я розумію, про що йде мова. Звичайно, я порушила норми процесуального права, і як це вже буде трактувати Вища рада правосуддя, я вже... Ні, Ірина Васильівна, тобто ви не можете дати відповідь на це запитання, так? Так? Тоді ще одне запитання. Ваш попередній адвокат стверджував про... в нього були фрази щодо внутрішнього переконання судді. Я хотіла задати йому запитання, але, мабуть, задам все-таки вам. Скажіть, будь ласка, для того, щоб у вас було таке переконання, сформувалося внутрішнє переконання судді щодо вини особи, чи зобов'язані ви були встановити всі обставини справи, дослідити всі докази, надати їм оцінку і тільки після того сформувати внутрішнє переконання? Звичайно, так. А чи було... в мене запитання задавала Тетяна Михайлівна, так ваше внутрішнє переконання все-таки, воно було сформовано уже до розгляду справи, чи воно було сформовано після розгляду справи щодо вини особи? Може, я некоректно висловлювалася, я давала пояснення, але я казала про те, що була позиція мене я сформована щодо затягування розгляду справи, а вже безпосередньо щодо вини особи. Це вже було після того, коли я дослідила всі докази під час судового розгляду, звичайно. Ще запитання будуть? Да, будь ласка. Дозвольте повернутися до перевірки факту здавання заяви в суді. У вас що, в суді стоїть камера? Ще раз. В суді стоїть камера в канцелярії? Справа в тім, що на той час
Це був комсомольський суд, і у нас, відповідно до інструкцій з діловодства, приймали заяви. Ну, просто у нас були прецеденти, коли здавали заяви, і після того були скасування, і це було підставою. Це було дуже підконтрольно. Всі працівники канцелярії, якщо це приймав представник, зазначали саме, хто це є представник, вимагав. Скажіть, будь ласка, яким чином тоді зазначали? Якщо працівник канцелярії перевіряв, то що він перевіряв? Що паспортні дані? Так. І зазначав, тобто, якщо особа звертається до суду, він приносить заяву, то безпосередньо перевіряється документ, що це саме ця особа здає документ. І процес десь зазначається? Так, заява приймається від тієї особи. І номер паспорту? І на самій заяві пишеться, що так, прийняв та особа. Копія паспорту там брали. Може, це трохи питання. Коли особа сама здає, у неї просто беруть. Якщо здавав представник, прямо на заяві писали, отримано від представника Ільченка. А як в неї просто беруть? Ну як можна пересвідчитись, що прийшла саме та особа, яка себе паспорт назвала Іванов, Петров чи Сидоров? Ну, відповідно до документів, які надає. Так. У вас що, ввівся журнал здачі документів, де зазначались номери паспортів? Ні, номери паспортів ні, це зазначалося на заяві. То яким чином можна пересвідчитись, що я Волковицька? Тільки через паспорт, мабуть, чи як? Ну так. Так. А особа, яка здала ту заяву, про яку йде мова, вона що, надавала паспорт? Ну як ви це встановили? Відповідно, ну, відповідно до тієї інструкції, які виконували у нас працівники суду, якщо на заяві немає відмітки про те, що здавалося, то якщо вони виконують свої обов'язки і належно виконують, не було ніяких підстав для цього сумніватися, то я вважала, що це саме та особа була. Ну, номер паспорта там був зазначений в журналі? Я зараз не можу вам, ну, я просто не пам'ятаю, був чи ні. Я з матеріалами справи знайомився, там не було зазначено номеру паспорту. Я ще раз уточню, якщо особа здала особисто, від неї просто брала заяву і робилася відмітка, перевірявся паспорт цієї особи. Якщо здала інша особа за когось, то на заяві прямо писав співробітник канцелярії, отримано від Ільченка Дмитра Олеговича, і розписувався. Тобто, коли суддя бачить заяву без цієї відмітки, значить це особисто особа здала. І наскільки до того, як ми готувалися до цієї скарги з пояснень судді, яка мені суддя пояснювала, то вона перепитала через помічника, чи дійсно ця заява надійшла від цієї особи. Тому що в заяві від першої особи написано, я особисто не можу прибути, бо не знаходжусь в Херсоні. Шановний адвокат, ви, мабуть, чи не чуєте мене, чи не хочете почути? Я питаю, яким чином суддя, ви кажете, через помічника пересвідчилась, що в журналі записано, що прийшов безпосередньо цей ні представник, надав паспорт? Ні, ні. Так не представник ви же здавав, а людина сама здавала. Людина здавала, але у людини повинен бути документ, який посвідчує її так особу. Без паспорта інакше в жодному суді не приймають жодного документу. Я не знаю суду, в якому без паспорта у вас візьмуть документ. Про це ж йде мова. Ще запитання, будь ласка. А ви уявляєте собі таку можливість, що зранку особа особисто приносить клопотання, а станом в 13.30 її дійсно в цій місцевості немає. Згідно до протоколу судового засідання, розпочато судове засідання о 13.30. То у особи до обіду не було часу принести особисте клопотання про відкладення у зв'язку з тим, що він перебуватиме за межами, знаючи, що він це клопотання подав особисто і просив особисто відкласти. Крім того, не зловживаючи своїми правами, сподіваючись, що його мають автоматично задовольнити, прийшов захисник процес і також надав ще ряд клопотань, в тому числі про відкладення. Шановні Вища Рада правосуддя, у вас в матеріалах є копія цієї заяви. Там людина не каже про те, що його не буде. Він каже, я зараз знаходжуся за межами і через погодні умови не можу повернутися. 13.30. Ну, розумієте, людина пише заяву, я знаходжуся в Херсоні, я пишу в канцелярії, я знаходжуся за межами Херсону і не можу повернутися через погодні умови. Тобто ви не допускаєте, що особа стилістично неправильно виклала свою думку? Я би це допускав, якби адвокат засіданні не сказав, що особа не може з'явитися до суду, оскільки перебуває у відпустці. Його, типу, взагалі немає, відкладіть, бо його поїхав. Дякую, зрозуміло, колеги. Ну, ми розглядаємо дисциплінарну скаргу, а не уміння адвокатів відповідати на запитання.
Ще запитання будуть? У мене одне запитання, здається, за межами розгляду вийшло. Скажіть, будь ласка, а особа, яку притягли до відповідальності, була фактично позбавлена прав чи ні? Ні, не була. Тому що скасували мою постанову. А до цього права не вилучалися, так? Ні.